Якісна освітня послуга забезпечується шляхом якісної освітньої програми, яку ми разом з колективом нашим змінили, і вона працює з 2019 року, вибачте. Якісна освітня програма – це 2 роки, наприклад, навчання на бакалаврській програмі, і після чого студенти мають можливість обирати на 2 наступних роки спеціалізацію в межах державно-правових дисциплін, блоку державно-правових дисциплін, блоку цивільно-правових дисциплін, а також блоку кримінально-правових дисциплін. Якісна освітня програма – це можливість наскрізного вивчення іноземної мови і можливість здобуття загальних мовних компетентностей, а також спеціальних мовних компетентностей, тому що в межах освітньої програми, крім загальної іноземної мови, ми також забезпечуємо навчання чи викладання дисциплін англійською мовою фахових. Також, якщо ми говоримо про якість, то треба зважати на те, що на сьогодні юридична правнича освіта має свою специфіку, про яку, очевидно, всі учасники сьогодні вже проінформовані. Після завершення бакалаврської програми, для того, щоб здобути повну вищу юридичну освіту, студенти повинні вступити на магістратуру, тобто потрапити на магістерську програму. І, власне, для того, щоб потрапити на магістерську програму після завершення бакалаврської, отримавши диплом бакалавра, студенти складають так зване ЗНО. І ми маємо на сьогодні результати ЗНО якраз правників за попередні періоди, це за попередні 3 роки, і якраз підтвердження моєї тези про якість – це місце нашої правничої школи в загальному рейтингу всіх вузів та факультетів, які готують юристів в нашій державі. І за попередній рік статистика показала, що ми увійшли в 5-ку в Україні вузів, які за результатами ЗНО після бакалаврської програми. Аналогічна статистика також була і попередній період. Тобто якісна освітня послуга на сьогодні дуже чітко може бути вимірена за результатами ЗНО після бакалаврської програми. І ще один показник нашої, скажімо, якості освітньої послуги і взагалі якості нашої роботи – це є якість абітурієнта, в якій ми постійно зацікавлені. Відповідно, якщо ви подивитесь дані про вступну кампанію минулорічну, ви побачите, що пороговий бал для вступу на державну форму навчання в нашій правничій школі становив більше як 180 балів, що є якраз показником якості вступників, які до нас поступають, подають документи.